40 мільярдів доларів збитків – це ціна російських ударів по агропромисловості країни. За оцінками Start.com ЗСУ, понад 174 тисячі квадратних кілометрів земель нині забруднено вибухонебезпечними предметами. Та попри колосальні збитки та небезпеку, українські аграрії продовжують працювати. Цьогоріч, за даними Харківської обласної військової адміністрації, в регіоні намолочено майже 1,5 мільйона тонн зерна. Найбільше зібрали пшениці – це понад 1 мільйон тонн. Більше про роботу фермерів – далі. Соняшники та кукурудза звільняють поля, щоб поступитися озимим. Про те, щоб залишити якусь землю під паром, нині й мова нема. Адже у цьому господарстві з довоєнних майже 10 тисяч гектарів. Тепер обробляють менше половини. Усе інше або заміноване, або у зоні прямого ураження росіян. Тут також бувають прильоти. І на цих полях ми багато повитягували і ракети, багато невзірваних було, і торнадо, смерчів. Тобто навіть буквально в радіусі 300 метрів, мабуть, було, ми штук 10 витягнули. Трактори на дистанційному керуванні тепер є майже у кожному місцевому фермерському господарстві. Вони дозволяють принаймні зберегти людське життя. Дуже-дуже особливо та сторона, яка була окупована в Макарово, Турово, де багато було заміновано, зараз знімають і міни, і працюємо. І там, ви знаєте, було декілька підривів тракторів дистанційних, слава Богу, ніхто не постраждав, але все ж таки йде розмінування. Міношукач та щуп тепер теж стали таким собі сільхозбзнаряддям, що завжди в автівці, каже пан Юрій. Ці ж дороги всі були з Зарощі, вони ж не проїзні. От оці всі дороги, по яким ми їздили грунтовим, це перед цим я з помічником ще один у мене є. І ми з помічником проходили десь спочатку, щоб вже туди хоч заїхати, до поля доїхати. Попри все, цьогорічний врожай виявився непоганим, говорять фермери. Хоча аграріїв він навряд чи врятує, адже ціни в порівнянні з довоєнними доволі низькі. Дається знаки блокада у Чорному морі, обстріли портів та негаразди із сухопутними зерновими коридорами. Кажучи так відверто, тобто навіть при більш-менш пристойному врожаї, тобто пшениця в нас виходить в мінус, отак скажемо. Тобто закупівельні цілі наскільки низькі, що виходимо в мінус, так сказати. Втім, ситуація з зерном та соняшником може поліпшитися, якщо врегулюють проблему з експортом. А у тваринницькому сегменті справи гірші. Ці руїни – все, що залишилося від племінної ферми цього господарства. До війни вона була у десятці найкращих в країні, пригадує завідувач Іван Турченюк. Тут був коровник, тут іменно був коровник. Тут був корівник, пологове відділення і телята стояли. Тут були стойла і телята стояли новонароджені. Так вийшло, що коли були гелікоптери, люди вийшли, а тварини залишилися. І багато повбивало тварин. І багато повбивало животних. І теляток, і дійних корів, і племінних бичків рашисти розстрілювали практично впритул. Звідси до кордону менше, ніж 2 кілометри. Обстріли були такими тривалими, що корів навіть не можна було подоїти. Так вони й стояли з місяць, налякані та змучені. Користуючись кожною хвилинкою тиші, люди намагалися рятувати хоча б по кілька голів. Великі автівки сюди дістатися не могли, по них росіяни відразу відкривали вогонь. Тому ми по 2-3 тваринки закидували в маленькі машинки, маленькі мікроавтобуси, вивозили десь кілометрів за 10 звідси, перегружали вже в трошки більші машини, і ще кілометрів за 20 потім перегружали в скотовози, так сказати. От, і таким чином за певний там період, за 2-3 тижні, ми тих тварин, які вціліли, ми вивезли. Більшість породистих молочних корів продали за безцінь, а бичків та телят довелося здати на м'ясокомбінати. Ферма на 7 сотень голів припинила своє існування через рашистську навалу. А стріляють кожен день. Стріляють щодня. Найстрашніший дрон – це камікадзе. Раніше не звертали уваги, а потім декілька скидань було. І тепер боїмося будь-яких дронів. Тепер побоїмося будь-яких дронів. Збитки через російське вторгнення тут тільки почали рахувати, але їхня сума зростає щодня. Ворог підступно б'є по техніці, що працює у полях. Його снаряди підпалюють врожай, руйнують господарські споруди. Однак попри все це, фермерів громади об'єднує готовність працювати далі. Вони мають на сьогодні величезне бажання відновлювати і у взаємодії з нашими військовими, там, де ми маємо можливість засіяти поля, це все зроблено.
Там, де не маємо, ну, безумовно, працюємо в рамках чинного законодавства, звільнення від податків за землю, самі розуміємо. Але це лягає на плечі громади. Це не дофінансування нашого бюджету. Побита техніка, зруйновані зерносховища, заміновані поля, борги по кредитах та несплачені податки. Безперечно, кажуть аграрії, виживати нині важко. Але земля за жодних обставин не повинна заростати бур'яном. Так само, як і ферми, не повинні лежати в руїнах. Якщо вже завтра наша перемога, ми все зробимо. Буде. Ми побудуємо навіть краще. З нашими людьми ми все зробимо. Світлана Дашкевич, Наталія Діденко, В'ячеслав Душка. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.